Okay, so that, okay. The number of the last batter? No? No. Okay. Yeah.
его себе.
доктор. Umpire, ball. Верх третього інінгу, рівно 7, Дарниця 0. Коуч! Коуч!
Okay, they have a Yeah, you're wiggly. Yeah, exactly. All right. Yeah.
А у вас холодного ничего нет? До кінця цієї гри, а потім все одно. Якщо хочете, залишайте. Але у кінці гри я кожному дам старти. Umpire, go.
Empire. Ball. Thank you.
Закінчився третій інінг. Зараз буде верх четвертого інінгу. Рахунок рівно 11. Дарниця 0. Одинадцять нуль. Автоматично.
Але дограють четверту, так? Thank you.
ласка. Вже 54 минути знімаю.
За рівнем вже три є. Так. 10 очкової, що є, це на каву. Які рахунки? Ми дограємо тут. На каву, знову на каву? На каву, це де гра? Які рахунки, скажіть, будь ласка? Скажіть, будь ласка, які рахунки? Нема табло, ви не сьогодні. Ну, це спорт. А дивись, як зиця те все виглядає. Так, 14-3 на карт. Правда, то було звідно? Ну, а було 54. Hello. Так, ти тут був. Наступного разу, якщо залишишся, то отримаєш, будеш допомагати з м'ячами, так? Так, 14-3 виграла команда Рівна у Дарниці. Дякуємо за